Львів у вересні перетворився на літературну столицю України. За три дні ярмарку відбулося майже 1500 заходів. І вперше до дійства фінансово долучилася держава. Зокрема, відбулося 586 презентацій книг, 279 автограф-сесій, 96 поетичних читань, 68 авторських зустрічей, 64 дискусії, 9 концертів, п'ятірка театральних вистав. Привітання з нагоди проведення форуму видавців надіслав президент України Петро Порошенко. У своєму листі гарант зазначив, що цей книжковий ярмарок став потужним майданчиком, на якому не лише демонструються успіхи сучасного книговидання в Україні, а й творяться сміливі ідеї та смисл. На форумі було презентовано книги різних тематик, але ми звернемо увагу на видання, присвячені Івану Франку, адже 2016 рік названо роком Каменяра. Львівське видавництво «Старого Лева» підготувало книги «Франко від А до Я» та видання «Коли ще звірі говорили» з ілюстраціями Валерії Соколової. Але варто згадати і про спеціальну відзнаку Національного університету «Львівська політехніка». Її вручили єдиному представнику на форумі з Миколаївщини – видавництву «Іліон» за представлену серію історичних книг. Цьогоріч сталося незвичайне. Загалом найкращих книжок виявилося 23, а гран-прі не дали нікому, бо журі не змогло остаточно визначитися з лідером. Ми продовжуємо, дорогі друзі, і знаєте, побутує в народі така думка, що читання повертається у моду. Я хочу сказати, що ми разом із нашою гостею сьогодні спростуємо абсолютно усі ці стереотипи і розкажемо, що читання з моди і не виходило. Отож, сьогодні до нашої студії завітала Дар'я Яцкевич, молодий фахівець бібліотеки філіалу для юнацтва централізованої бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва. Вітаю вас. Дякую, що сьогодні ви разом з нами. Отож, поговоримо сьогодні про те, що читання – це модно. І я думаю, що ви сьогодні це підтвердите, так? Чи так, спростуєте? Звичайно. Ні, в принципі, я прийшла для того, щоб підтвердити, що це читання – це не тільки модно, а що це необхідно. Так? Взагалі, чому взагалі постає це питання? Адже на сьогоднішній день книга конкурує з багатьма носіями інформації, ви ж розумієте, соціальні мережі, мережі інтернет. Почитати є що молоді. Є що, так. Але, знаєте, говорять, що люди стали менше читати. Насправді, угу. Вони стали читати менше книжки. Але взагалі вони не... Потік інформації тільки збільшується. Звичайно, так. І тому питання про те, що читати модно, є і... Ми доводимо це у своїй роботі. Переважно, якщо взяти досвід провідних країн, так, в світі, ми можемо спостерігати про те, як рекламується книга та читання взагалі. Наприклад, ось нещодавно інформацію таку знайшла. Почали ставити в містах у різних країнах книжкові автомати. Це те саме, що у нас автомати з кавою, розумієте? Захотів кави випити, прийшов і випив. Так само і там. Але в них мета інша. Не те, щоб люди купили цю книгу, а просто, щоб вони звернули увагу. Побачили, ось вона книга, вона доступна для всіх. І тому що, дійсно, сьогодні в Україні, наприклад, книги сховані або в шафі, або в бібліотеці. Так. Тобто їх ми не бачимо, порівняно із іншими продуктами, які там рекламуються всюди, вони в нас в оці, і ми весь час про них думаємо. Звичайно. Взагалі, от книжки, за, скажімо так, віковими категоріями, хто більше зараз читає книжки друковані? Розумієте, я працюю в бібліотеці філіалі для юнацтва. Наша аудиторія – це молодь. Я ж якраз за молодь, нам молодь і цікаво. Зрозуміла річ, що старше, скажімо так, покоління, вони не відвикали від книжок. Ні. 100%. Будь-яка молодь. А от серед молоді, от, скажімо так, чи це для дошкільнят батьки, можливо, беруть, або, можливо, для юнацтва, тобто там 12-15 років, чи, можливо, це середня школа, хто це? Я вам чесно скажу, читають усі. Але, ви розумієте, зараз настільки насичена шкільна програма, що діти просто не встигають читати щось поза нею. І це важко. Але бібліотеки зараз наповнені цікавими, яскравими книжками для будь-якого віку, і для юнацтва, і для маленьких діточок до нас ходять, і дитячі садочки, які знаходять собі там книжечки. Тобто, я можу сказати, що читають люди. І це приємно. А є така тенденція, можливо, за товщину якось там беруть, можливо, потоньше шукають, більш тонкі, щоб швидше, чи, можливо, немає різниці? Ви розумієте, буває, приходить підліток або студент і говорить, мені потрібна там книга «Уліс», так? Я виношу, це така книжка, вона досить велика за розміром, так, і...
відразу такий переляканий жах вигляд, в очах. Так, о Боже, це все потрібно мені прочитати, так, такі є. Але переважно ті, хто полюбляють читати, неважливо, який розмір має книжка, вони читають. А є, можливо, поціновувачі суто української літератури, або, наприклад, щоб була література перекладена українською мовою, якщо це якісь закордонні автори, чи, можливо, немає різниці, російська, українська, можливо, навіть мова оригіналу? Я вам більше того скажу, що на сьогоднішній день дуже поширена тенденція брати і читати саме сучасну українську літературу. Бібліотеки поповнюються новими виданнями. Це із провідних таких, і Сашко Дерманський, Андрій Кокотюха, і Макс Кідрук, Люко Дашвар, це Нестайко, да, який пише дитячі книжки. Тобто вони користуються попитом. Звичайно, що зараз шкільна програма спрямована на те, щоб діти читали переклади, так, американською, так, британською, прози, поезії, саме українською мовою. Тому що діти у нас навчаються в українських школах, і російською мовою вони вже не сприймають цю інформацію. Тому найчастіше попит на цю літературу також є. І, в принципі, останніми роками наші фонди поповнюються саме такою літературою. Скажімо так, диктує все ж таки форма навчання, ну і мова, звичайно. Звичайно, навчання. Так. Ну і ще в мене такі каверзні питання, вирішую зараз для себе всю цю інформацію. Взагалі, дітлахи читають більше наукову, можливо, енциклопедії, там, популярну літературу. А що, можливо, все ж таки віддають перевагу художній літературі, поринають, скажімо так, у світ фантазії? Так, ну, хочу вам сказати, що є категорія дітлахів, але їх не так багато, які читають енциклопедії, які цікавляться цікавими відкриттями, якимись актуальними журналами, наприклад, науковими, але їх не так багато. Переважно це художня література, тим паче, що художня література зараз така цікава, надходять книжки, які, наприклад, детективного жанру для маленьких читачів. Вони настільки цікаві, мені навіть як дорослій людині подобається читати ці книжки, вони яскраві, вони такі заплутані. Наприклад, ти читаєш, і ти разом з цим детективом мандруєш цією книжкою. Ну, я гадаю, що це класно. Так, дійсно. А форум видавців, про які ми буквально перед зустрічею з вами дивилися наші глядачі сюжети, дійсно показав те, що зараз видавці можуть дивувати інтерактивні книжки, в яких можна і малювати, і писати, і вирізати, і все робити, і разом з тими героями проходити всі випробування. Вони дійсно захоплюють. Ну, я думаю, що все ж таки причина в тому, що енциклопедії не читає така велика більшість, в тому, що ВКонтакті груп величезна кількість, в соціальних мережах різноманітних, про цікаві відкриття, дослідження, в інтернеті ця інформація відкрита. А от сучасна література, на жаль, в інтернеті її важкувато знайти. Так, але вже можемо зустрічати, ви ж бачите, що є книги в звуковому варіанті і в повнотекстовому варіанті. До речі, як в бібліотеці, є можливість, наприклад, електронні книжки взяти, тобто електронні версії, або, наприклад, звукові книжки? В мережі інтернет чи через нашу базу даних можна знайти те, що потрібно. Особливо це стосується навчальної літератури, довідкової літератури. Якщо говорити про художні, то ми можемо допомогти будь-якій людині знайти ту чи іншу книгу в мережі інтернет. Ну і так уже поставимо крапку таку яскраву, ще хлопці чи дівчата більше читають. Ще один міф сьогодні будемо зруйновувати. Вікторе, а як ви гадаєте? Я думаю, що мабуть, все ж таки більше хлопці. Я сподіваюся просто на це. Ні, ви помиляєтесь. Насправді все ж таки дівчата, більше дівчата, так? Так. Тобто стереотип, який існує, він все ж таки правдивий. Що так, більше дівчатка ходять читати. Ну що ж, хлопці, не підведіть. Ходіть, читайте, я вас благаю. Давайте зламаємо цей стереотип. Тим паче, що окрім того, що Дар'я може вам розповісти, що зовсім скоро ми побачимо в ефірі сюжет, в якому Дар'я постане ще в одному амплуа, як активна жителька міста Миколаєва, учасниця школи відповідальних батьків, то я бачу, що ваша творчість, ваша, скажімо так, пошуки чогось нового на цьому не залишилися. Ви брали участь ще в одному телепроєкті, телефлешмобі, де засвітилися на всю Україну. Розповідайте, що це, до чого. Так, Вікторе, ви праві. Дійсно, напередодні такої визначної події в Україні, як Міжнародний форум видавців у Львові, сніданок «Один з плюс один» провела такий масштабний флешмоб всеукраїнський, суть якого полягала в тому, щоб користувачі мережі інтернет, глядачі надсилали фотографії обов'язково з книгою. І написали, що вони читають, чому вони полюбляють читати, які емоції в них викликає книга. Звичайно, бібліотека філіалу «Блюйнаст» вирішила приєднатися
повернутися до цієї ідеї, тому що ми взагалі любимо щось креативне, і діти у нас креативні досить. І ми надіслали декілька фотографій, і приємно відзначити, що декілька світлин були продемонстровані у прямому ефірі телеканалу «1 плюс 1». І, знаєте, одна навіть увійшла у фінал цього флешмобу. Звичайно, ми показали, що Миколаїв – місто, яке читає, що діти Миколаєві читають, і це дуже приємно. Взагалі, після того, як програма з'явилася у мережі YouTube, так, я почала надсилати дітям посилання так, на відео. Вони були надзвичайно щасливі, вони хвалилися перед своїми однолітками, і багато дітей потім до нас прийшло і сказали, ми також хочемо цього. Але для нас це маленький успіх, розумієте? Так, дійсно, ну з цим маленьким успіхом ми вас вітаємо, тому що дійсно вся Україна тепер дізналася, що миколаївці читають і люблять книжки. А дякую вам за те, що сьогодні були разом з нами. Я нагадую нашим телеглядачам, що в ефірі з нами була Дар'я Яцкевич, молодий фахівець бібліотеки філіалу для юнацтва, централізованої бібліотечної системи для дорослих міста Миколаєва.